Мера Одеси Геннадія Труханова затримали в аеропорту Бориспіль. Про його приліт прикордонника повідомили в НАБУ. На місце виїхали детективи і вручили чиновнику підозру. У прес-службі Одеської міськради вже уточнили, що Труханов перервав своє відрядження для участі у слідчих діях. Справа, окрім Труханова, стосується іще кількох посадовців. Їх підозрюють у фінансових махінаціях під час придбання мерією заводу «Краян». 2016-го будівлю купили за 185 мільйонів гривень. Це в 16 разів перевищує цінну вартість. Мер Одеси Геннадій Труханов на робочому місці не з'являвся півтора місяця – з 26 грудня. Спочатку був у відпустці, потім у відрядженні.